значили, які я побачила в своєї правопусі. Я в неї спитала, що це за лялька. Вона мені розказала, що була лялька бажання. Власне, була зроблена з звичайних місточок. У мене вона представлена тому, ну, правда, в якості нареченої, біленьким віночком. Але це дійсно лялька бажання. Щоб загадати бажання, це було дуже запрошено на ній, певного поводу. І так, часом на цій лялька з'являлося багато мотоків, і у неї вже не просто нитяна спідничка, а спідничка ярких різних кольорів. І ось так от я спробувала спочатку зробити ту лялька, і з неї все і почалося. Це десь мені було років 4. І так потрошку, потрошку, а потім вже на першій моїй виставці я малювала іменно звірян, побачила лялька і почала робити їх вже і показувати людям. А вот история этой куклы, это я когда приехала с Майдана, первая волна тогда была вот это все. У меня получилось вот это именно кукла. Вот это Макоша, это я своим друзьям делала подарок. Опять-таки вот она, кукла желаний, она здесь вот такая. Объемненькая. Объемненькая, причем объем у меня очень люблю страдаю вещами под названием переработка мусора. Основа всех этих кукол обычная спекуляшка. Для того, чтобы они не валялись и не пачкали, ну, не засоряли окружающую среду. Я научилась использовать во всех больших куклах вот таких вот